Коллегам це слухай, дивись, така офігенна тема. Ми отут завод по комбікормах відзнімали, отак він у нас виглядає. А хто робив оті? І пішла жара. Сам фізично всього не встигнеш. Тупо не встигнеш. В червні місяці так склалося, що я мав летіти в Париж на зйомку весілля, але паралельно ми ще запланували лавсторі за два дня. Не вийшло мені вилетіти з України. Укомплектувалося оператора і полетів оператор. Я дуже щасливий, що я в той момент лишився на Україні. Я стільки всяких важливих речей повирішив, що просто нереально. І з другої сторони приїжджає людинка, показує матеріал, ти дивишся. Я б так не зняв. Змонтував. Я в житті точно так не змонтував. Ще стосовно бувших клієнтів. У нас був такий марафон весняний по Європі. Все почалося з того, що написалося трьом людям: «Привіт, як справи? Чи не маєте бажання позніматися?» Це було перед Пасхою. Да, все круто, да. Ми за. Що по деньгам? Так і так. Хорошо. Коли плануємо? Тоді-тоді. Сіли в машину і поїхали маршрутом Дрезден, Рим, Відень, Будапешт і на Україну. 13 днів трешу, я тут десь так назвав. Але, блін, результати. Це кому написали? Це я особисто написав бувшим клієнтам. Типа лавсторі якісь? Так, так, так. А чого? Ну, ви ж розумієте, ви працювали вже з людьми, ви вже знаєте їх матеріальний статок, ви вже знаєте, як вони себе поводять на відео, чи їм то треба, чи не треба, чи вони люблять зніматися, чи не люблять зніматися. Звісно, знову ж таки питання, якщо у вас якби десь там середній рівень або економ-рівень, трохи важко з ними десь видерти. Ну, треба ставити питання. Не боятися того робити. Що ви такі всі зажурені? Це вийдіть сюди. Хочете додому? Ще питання? Скажіть, ну, я так зрозумів, що ти зараз не знімаєш, так? Ти більше координіруєш проєкти. А як з клієнтами, наприклад, ти зустрічаєшся, да? Вони от з тобою говорять, ти, ну, понятно, що вони хочуть тебе, але там приїдуть на весілля, там, понятно, Коля і Петя, як ти їм, ну, припадносишся. Чи ти їм не кажеш, і їм сюрприз на весілля? Ні, ніяких сюрпризів. Людей першочергово попереджається про тих людей, які будуть працювати. Тобто ставиться, ну, розумієте, якби, коли є Family Tree, то нема окремо Степана Опришко. Тобто, блін, от вбити ім'я просто нереально важко. Воно ще до сьогоднішнього дня не вбито, виходить. І з другої сторони, люди, які приходять, тобто їм показується портфоліо тих людей, які будуть з ними працювати. Нема тут лицемірства ніякого, я типу, свої ролики покажу, типу, прийдуть чоловіки. Нема різниці, реально, ви подивитеся один в один, різниці не побачите, а тим більше клієнт. Домовляємося про, тобто першочергово йде продажа другої команди. Так, да, є вільні люди на ту дату, от такі до такі. Що вам треба? Вам треба такі пакети, і поїхали. В принципі, скільки клієнтів працювало з другою командою, це було смс-ка посеред весілля. Типу, чувак, мощно, дякуємо, дуже круто. Я думала, будуть гірше. Бо я думала, буде гірше. Тобто, клієнт залишається задоволений. Ну, якби з другої сторони, тобто, хлопці були виховані, підковані. Їм довіряється. Для них створено, якби, вдається їм творчий простір для своєї діяльності. З другої сторони, якщо хтось не косячить, цей косяк буде видно за максимум 2 тижні. Відразу по фільму буде видно, хто щось не так спартачив. Ну, в принципі, косяків мало. Да. Давайте ще одне питання на заключення. Володя.
сухою став. Дякую, дуже гарне питання, Валерію. Дякую за увагу. Ребята, есть предложение сделать как бы групповую фотографию, наверное, да? Или за...